Багач не нажера. Був де не був великий багач, але прийшло до нього щастя, з якого не мав користі. Одного вечора ліг спати та не міг заснути, бо подумав, що хоч він багач, живеться йому гірше, ніж цареві. Чого цар збирає з людей гроші, коли у нього і так досить срібла золота? Ей, коби я забагатів ліпше, то й сам жив би добре. І бідним людям помагав би, говорить сам до себе. І нараз хтось шепоче на вуху Тут маєш торбину, ні тільки один срібний. Та коли його візьмеш, одразу з'явиться новий ти не бери з торбинки стільки срібних, скільки тобі треба, а потім укинь її до річки. Лише коли торбинка буде в річці, можеш користуватися набраними грошима. А доки буде в тебе. То не смієш пустити від себе жодного крейцера, бо всі срібні стануть камінцями. Багач мало не здурів, коли почув таке. Дивиться, а коло нього й справді з'явилась торбинка. Похапливо сунув до неї руку і вийняв один срібний. Відклав його на постіль, сунув руку знову, а там новий срібний. О, маю щастя, радіє багач. За цілу ніч. Навибирав з турбинки велику купу грошей, думав, що на ранок закине турбинку в річку і одразу почне купувати все, що йому треба, допомагати бідним. Але, коли засвітило сонце, розмірковував так потерплю ще день і їсти не буду, аби тільки більше набрати собі срібних. Чим більше було грошей, тим більше їх хотілося мати. Бере, бере з турбинки багач срібні, відірватися не може. А купити поїсти, та не сміє відійти й на крок від чарівної турбинки. Виймає гроші далі. І ніяк з турбинкою не може розлучитися. Минув тиждень, минув місяць, минув рік. Багач тішиться одним. Хто грошам не радий? Та почав він жити не ліпше, а ще гірше. Забув і про себе, забув і про людей, хоча спершу обіцяв і їм допомагати. Вже йде з торбинкою до річки, та лише подумає, що не буде з чого вибирати срібні, та й повертається до хати. Постарів, схуд, зблід, а гроші вибирати не перестав. Так і помер від жадоби, з торбинкою в руці коло гори з срібних грошей.